Свіжо помальовані стіни з модерновим арт-декором, до речі, подарунок від студентів Львівської академії мистецтв, а ще затишні кімнати і фаховий та чуйний персонал. У першому медичному об'єднанні Львова запрацював оновлений центр ментального здоров'я. І щоб він був саме таким, доклалося чимало людей з гарними ідеями. Я хочу подякувати всім нашим IT-босам, IT-кластеру. Ви робите неймовірні речі. І насправді я гордий бути міським головою, служити громаді в місті, де є такі прекрасні ініціативи. Ремонт та облаштування центру узяв на себе львівський IT-кластер. Разом із закордонними колегами вклали понад 150 тисяч доларів. І лише у червні тут стартували роботи. Вау! Так, тут прекрасно. Я навіть не міг собі уявити 5 місяців тому, коли зародилася ідея і ми про неї дізнались. І це просто надзвичайно і неймовірно, що за такий короткий час все втілилось в життя. І ось тепер сюди зможуть приходити не лише цивільні львів'яни. У межах проекту «Незламні» та завдяки угоді із Міністерством ветеранів безкоштовну допомогу у центрі отримуватимуть наші мужні захисники і їхні сім'ї. Це є безкоштовний пакет для людей, які потребують допомоги психотерапевтів чи психологів. Це дуже важливо, тому приходьте до нас, скеровуйте до нас. Ці люди потребують нашого тепла, нашої спільної підтримки. Також в нашому центрі буде проводитися і проводиться індивідуальна групова арт-терапія, тілесно-орієнтована терапія, терапія EMDR, індивідуальні консультації, гештальт, динамічних терапевтів. Весь спектр психотерапевтичних послуг, які можна уявити, будуть і є в цьому центрі. Людей, яким знадобиться допомога центру, чимало зараз і, можливо, ще більше їх буде після війни. Що дуже багато з них потребує тої чи іншої допомоги психотерапевтичної, але біда наша полягає в тому, що український досвід цієї війни, він є достатньо унікальний в світі. Таких війн не було, де б фізична травма і психічна травма, пов'язана з дезінформацією, були майже рівно сильно важливі і важкі. Таким досвідом лікування наші фахівці згодом зможуть ще й ділитися з закордонними колегами. Арт-терапія – один із напрямків, який насправді ефективний, але для багатьох пацієнтів несподіваний. Найперше, що можна зустріти та при роботі з навіть тими самими військовими, та то це, що ставляться доволі скептично спочатку, та але в процесі та можна отримати непогані результати, якщо людина дозволить собі попробувати. Арт-терапія часом це просто привід зустрітися і побути разом. Так. І в тому бутті разом також вже щось відбувається і знаходиться. Мабуть, відновити свій внутрішній світ насправді легше разом. І так само разом переможемо і відбудуємо країну.